Про це сьогодні кореспондентам Суспільного повідомила директорка неурядової фундації «Ведмеді в серці» Інгрід Вермюлін. За її словами, Ляля та Малюк житимуть у приватному зоопарку «Ауве Ханс» разом із сімома іншими ведмедями. These two bears will be living in the Netherlands. Цих двох ведмедів заберуть до Голландії, до ведмежого раю. Це територія в 2 гектари лісу, де є водоспад, всі зручності для ведмедів із великими барлогами. Там вони будуть впадати в сон, і це все буде як в живій природі. Ведмеді – це окремий проєкт цього парку. Вони будуть опікуватися ними постійно, на дуже високому рівні. Представники цього зоопарку шукають ведмедів, які живуть у поганих умовах. І для цих ведмедів цей проєкт – це як вийти на пенсію у ведмежий рай, як решту життя провести в лісі, де про них будуть піклуватися на вільній території. Ми працюємо з громадськими організаціями в усьому світі, до нас звертаються по допомогу. В цьому випадку це була громадська екологічна організація «Еко-Галич». Нагадаємо, Лялю та Малюка планували передати до приватного зоопарку в Голландії цьогоріч у вересні. Про це 8 червня повідомив Суспільному начальник дитячої залізниці Михайло Черненький. Живуть ведмеді у зоопарку з Запорізької дитячої залізниці понад 20 років. У 90-х їх передали до дитячої залізниці співробітники цирку, розповів Суспільному Михайло Черненький. За його словами, до жовтня 2020 року за нормою на одного ведмедя було 30 квадратних метрів площі. Торік у жовтні її збільшили до 200 метрів на кожного, але все одно цього було замало для комфортного життя обох тварин.